Корупційні гуйдалки – це те, з чим, мабуть, зіштовхнулися багато з нас за час повномасштабного вторгнення. Настрій, який коливається від «ми усіх переможемо» до «все пропало». І от за моїми відчуттями зараз, коли всі ми розуміємо, що розпочинається другий тяжкий кривавий етап війни, що попереду дуже тяжка битва за Донбас, то у багатьох цей маятник хитнувся в сторону «все пропало». Як втриматися психологічно у цей час, не піддаватися паніці, ми поговоримо із капеланкою, психологиною Олександрою Андріяшиною. Пані Олександро, доброї ночі вам. Добрий вечір, добрий, вітаю всіх. От підкажіть, як не впадати в відчай від поганих новин? Ну, перш за все, як у вас слоган є, я дивлюсь, разом ми сила. Перш за все, при будь-якому відчаї, навіть при просто поганих емоціях, важливо знати, що ми не самі. Все, що з нами відбувається, ми не перші в цьому світі, хто це переживаємо. Тому, відповідно, люди переживали це до нас, люди перемагали це до нас, і ми теж переможемо. Незалежно від того, наскільки це буде важко і довго. Часто нам треба аналізувати своє життя і дивитись, колись у нас в житті були хвороби, колись нам треба було робити ремонт, колись ми, можливо, щось там ламали, або машина ламалась, або ще щось. Воно завжди проходило. Погода, осінь, весна, зима проходить. Сніг тане, дерева розпускаються. Зараз, слава Богу, весна, навіть це допомагає розуміти, що життя перемагає. Тому одне з найперших таких практичних порад – це не мовчати. Говорити з людьми, говорити з тими, хто теж щось переживає, від кого ви, можливо, раніше мали поради, якісь друзі, родичі, хтось з роботи. І пам'ятати, що у кожного з нас є ресурс внутрішній, у вас є якась освіта, у вас є якийсь досвід, у вас є переживання, які ви, знову ж таки, вже перемагали. І у вас є зовнішні ресурси. У вас є родичі, у вас є колеги, у вас є сусіди, у вас є волонтери, у вас є психологи. Є ресурси, якими ви можете користуватись. І пам'ятайте, що життя взагалі ніколи не буває, скажімо так, планомірно однаковим. Є періоди свят, є періоди скорботи, є періоди хвороби і здоров'я. Це в подружньому житті, ми все переживаємо разом. Тому дійсно необхідно нагадувати собі, що це теж минеться. Буде найтяжчі час, часи, вони закінчуються. Справді, після ночі наступає світанок, і от не замикатися в цих думках, не варитися в них, правильно я вас так розумію, не давати їм опанувати вас самих. А скажіть, як бути людям, як їм знайти опору, якщо у війні вони втратили усе своє попереднє життя, втратили будинок, втратили бізнес, втратили щось матеріальне, що було для них надзвичайно важливим? Як їм відштовхнутися і рухатися далі? Перш за все, треба озирнутись і подивитись, де ви є зараз, хто є зараз біля вас, які у вас зараз умови, узнати, що можна в тому поміняти, якщо треба, узнати, що можна залишити стабільно, де ви живете, чим ви користуєтесь, хто за вас дбає, хто допомагає, де, знову ж таки, ваші рідні, близькі, сусіди і колеги. Узнавати у волонтерів, які ще є волонтери. Я раджу батькам не цуратися, просити своїх дітей, підлітків, щоб вони шукали в інтернеті групи. Групи, куди, наприклад, виїхали ваші друзі з мікрорайону, з Харкова, або зі Слов'янська, або з Миколаєва, або з інших міст. Шукайте, де вони є. Шукайте ресурси, ходіть безумовно в адміністрацію, пишіть стільки заяв, скільки треба, на житло, на відшкодування, на якусь допомогу. Воно все потроху буде організовуватись і державою, і волонтерськими групами, і групами з-за кордону. Не нехтуйте тим. І нехай не буде у вас почуття провини, що ви десь за кордоном і шукаєте допомогу там. У нас війна, у нас гинуть люди, дійсно руйнуються будинки. Тому ніколи, хай, будь ласка, ніхто не звинувачує вас, що ви за кордоном шукаєте допомоги. Чим швидше ви знайдете допомогу, тим більше і швидше ви зможете допомагати іншим. Тому діліться ресурсами, діліться інформацією. І пам'ятайте, що все дійсно, поки людина жива, можна відновити. Тому, незважаючи на втрати, цінуйте життя, цінуйте здоров'я, спілкування рідних і близьких. Пам'ятайте, ворог у нас – це не наші рідні і близькі.
Ворог – це той, що прийшов з іншої геть країни, з іншої землі. Тому перемагайте, знову ж таки, шукайте психологів, пишіть, дзвоніть. Саме для емоційної підтримки. Чим менше будуть буйствувати ваші емоції, тим легше буде здоровим глуздом, логікою розмірковувати, де брати ту допомогу. Бо вона є. Вона 100% є. Тобто не соромитися, звертатися по допомогу і не боятися того, що ви залишитеся одні, тому що нас, українців, тільки в Україні 40 мільйонів і точно ніхто сам тут не залишиться. Дякую вам дуже, пані Олександро, за ваші поради, як завжди, дуже цінні і такі, які заспокоюють. Олександра Андріяшина, капеланка, психологиня, була учасницею нашого марафону «Єдині новини», який ми продовжуємо.